Мене звати Скользький Михайло. Я втілюю в життя ідею наших конструкторів. Я виготовляю львівські трамваї. Деколи буває, ти дивишся, як за будинком він виповзає, так як казав деколи в інтернеті, як жовта гусениця. Наприклад, якщо там якісь знайомі приїжджають, і люди там з інших міст або там з інших регіонів, чи навіть за кордоном, і весь час, як хтось їде, то кажемо, що це виріб, це завод, на якому я працюю. Перша особливість – це, що він виготовлений в Україні, повністю спроєктований в нашому місті. Багато запчастин виготовляється Львові. Наприклад, сельфон, оця от гармошка, що з'єднує вагон, виготовляється на одному з львівських підприємств. Він виготовлений, так би сказати, для наших умов експлуатації. Тобто це вищий кліренс, ніж зарубіжних аналогів. То є можливість, що на дорогах його менше варіантів, що його щось зачіпить, якась там бруківка або камінь, або там якийсь люк буває, що не закритий. Безшумно рухається. Ну, завдяки електродвигунам, які є нові, сучасні, з охолодженням. Тобто вони не є такі шумні. Чим більше таких трамваїв буде, тим відповідніше люди будуть довше спати. Нам би хотілося, щоб у Львові їздили тільки нові трамваї. Щоб без трамваїв Львів був не Львовом, не цим містом, яким ми його знаємо. Наш трамвай просто його доповнив, додав йому якогось такого колориту, може якоїсь такої перчинки. Чуть в таке старе наше місто вніс якийсь новий такий рух, нову частинку дизайну.